11 січня, п'ятниця, 19 година в Україні. Час новин на телеканалі АТР. В ефірі «Заман. Підсумки». В студії для вас працює Тарас Кобзар. Дивіться сьогодні у випуску. Зухвалі обшуки в будинках одразу 3 кримських татар. В селищі Роздольне окупанти увірвалися до помешкань Сервера Барієва, Ернеста Емірасанова та Османа Османова. Пробуде за ґратами щонайменше до 18 лютого. Окупанти залишили в силі запобіжний захід для блогера Нарімана Мемедімінова. Можуть обміняти, але лише після виборів в Україні. Можливість обміну загратованих українських моряків на арештованих росіян існує. Молитви, дитячі малюнки та слова вдячності в листах до політв'язня. Понад 40 послань з Німеччини, Канади та України Володимир Балух отримає на свій день народження 8 лютого. Чергові обшуки в будинках кримських татар. Окупаційні силовики зранку увірвалися до будинків одразу 3 кримців у селищі Роздольне – до Сервера Барієва, Ернеста Емірасанова та Османа Османова. Підозрюють їх у причетності до організації Хізбут Тахрір, яка в Росії під забороною. Шукали заборонені предмети та літературу, нишпорили в комп'ютерах та мобільних телефонах. Чим закінчились обшуки – дивіться далі. У Криму 7:30 ранку у селищі Роздольне силовики стукають до будинків 3 кримських татар. Називають себе співробітниками Центру з протидії екстремізму. Сервер Барієв – стоматолог. До нього силовики прийшли одними з перших. З порога тичуть постановами, у яких йдеться начебто про їхню причетність до організації Хізбут Тахрір, яка в Росії заборонена. Окупанти, за словами Барієва, поводились чемно. Речі самостійно не перебирали. Якщо смотреть по происходящему в Криму, можна сказати, це обиск пройшов в мягкой тональності, тому що все открывал, я показывал сам. Еще какие вопросы были заданы касательно моей собственной участия в партии Хизбут Тахрир. Сказали, наша задача лишь принять то, что вы скажете, как бы с росписью, и все, на этом наша работа закончена. Обшук тривав близько години, однак з дому Сервера силовики вийшли ні з чим. Паралельно тривали слідчі дії у будинку ще одного кримського татарина Ернеста Емірасанова, місцевого будівельника. Тут окупаційні силовики не церемонилися. Всі речі у будинку перевернули догори дригом. Вони почали проводити слідчі мероприятия на кухні, потім перейшли вже в последующем там в ванную, в детскую, в спальню, в зал. Как бы провели осмотр, вот. Ничего не нашли. Вот. Ничего не подкинули. Также они посмотрели компьютер. Вот. И когда, посмотрев компьютер, они сказали, что здесь тоже ничего нету, чисто все. Останнім обшук закінчився у Османа Османова. В нього силовики теж шукали екстремістську літературу та намагалися дізнатися, чи причетний він до організації Хізбут Тахрір. Але все марно. Осман Османов на провокації не піддався. Посмотрели, ничего не нашли. Вот, пытались задавать вопросы, на которые я отвечал, что без адвоката я не буду отвечать ни на какие вопросы. Вот, пытались задать вопросы, какую идеологию придерживаешься, на которые я отказался полностью отвечать вопросы. Нічого я не підписав. Кримські адвокати вважають, сьогоднішні обшуки – це чергова спроба залякати кримських татар та накласти на них тавро екстреміста. Ці люди, скажем так, состоят в группе риска, как те, которые имеют свою точку зрения и которые не побоятся его высказывать. Таким образом идет определенный посыл, что к любому крымскому татарину, к любому мусульманину в дом могут прийти с подобным следственным мероприятием. Нет никакой гарантии, что ничего не подкинут. Нет никакой гарантии, что после данных следственных мероприятий не будет возбуждено уголовное либо адміністративне діло. Російські силовики шукали у будинках кримських татар докази причетності до забороненої Росії партії Хізбут Тахрір. Однак, попри старання, нічого не знайшли та пішли геть. Але ніхто з кримських татар зараз на 100% не впевнений, що вони не повернуться знову. Мілена Амеді, Заман, АТР. Підконтрольний Росії Верховний суд Криму відхилив апеляцію кримського блогера Нарімана Мемедімінова на продовження йому запобіжного заходу у вигляді тримання в СІЗО. Клопотання розглядалося на рішення 3-місячної давнини. Тоді Наріману продовжили арешт на 2 місяці. Щоправда, за цей час Мемедімінов отримав ще один термін тримання аж до 18 лютого. І якби окупаційні судді пішли на поступки, то наступні рішення про арешт вже були б недійсні.
Данное рассмотрение было, формальность, просто формальность. Мы, конечно, высказали свое возмущение таким положением дел, так как нас, как защитников, ограничивают в 3 суток. И если мы пропустим хотя бы один день и подадим на 4-е сутки, то у нас никто не примет данную жалобу и никто не будет рассматривать. А здесь позволяют себе такое длительное время не рассматривать. Нариман выступал в своей речи и говорил о том, что все, как всегда, остается без изменений, так как это политически мотивированные дела, и они все идет однообразно. И оставили меру пресечения такой же до 16 февраля. А так, конечно, он был очень рад увидеть джамат, который смог пройти в зал. Очень был рад, что пришло очень много людей. Нагадаю, громадського журналіста та блогера Нарімана Мемедімінова силовики окупованого Криму затримали в березні минулого року. Йому закидають публічні заклики до тероризму через інтернет. Підконтрольний Кремлю суд залишив журналіста за ґратами до 18 лютого. Фігуранта так званої справи про тероризм другої бахчисарайської групи Сервера Мустафаєва перевели у СІЗО після примусового обстеження в психлікарні. Окупанти проводили так звану судово-психіатричну експертизу, щоб встановити його підсудність. Я могу предположить со 100% уверенностью, что там будет написано, что он просто вменяемый, психически здоровый человек, не больше. Целью экспертизы была установить отсутствие или наличие каких-либо отклонений в психическом здоровье лица. Сервера Мустафаєва, нагадаю, окупанти затримали в травні минулого року і звинуватили у причетності до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. 14 грудня минулого року його запроторили до Сімферопольської психлікарні. Сам політв'язень назвав це елементом каральної медицини. За весь час анексії Криму окупанти проводили примусове обстеження в Божевільні 16 фігурантам політичних справ. Серед них заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров і громадський журналіст Наріман Мемедімінов. Правозахисники вважають такі обстеження незаконними і порівнюють їх із тортурами. Негайно припинити незаконний тиск та перешкоджання професійній діяльності Еміля Курбідінова та інших адвокатів в окупованому Криму. Цього вимагають українські правозахисні організації, серед яких Кримсос, Кримська правозахисна група та Українська Гельсінська спілка з прав людини. Ці організації оприлюднили заяву, в якій йдеться, що вимога російського Мін'юсту виключити адвоката з Кримської колегії адвокатів пов'язана з його професійною діяльністю. Українські правозахисники закликали уряди демократичних країн запровадити санкції щодо осіб, причетних до порушень прав людини в окупованому Криму та переслідування адвоката Курбідінова, зокрема проти міністра юстиції Росії Олександра Коновалова і так званого міністра юстиції окупованого Криму Олега Шаповалова. Це новий факт тиску на адвоката, цей тиск не припиняється, це небезпечно. Не тільки для самого адвоката, а й для його підзахисних. Зараз це звернення підписують ще міжнародні правозахисні організації, які входять в коаліцію правозахисну. І ця заява буде розповсюджена максимально за кордоном для того, щоб привернути увагу до цієї ганебної ситуації, до нових протизаконних дій Російської Федерації по відношенню до активістів, правозахисників, адвокатів в окупованому Криму. Москва розглядає можливість обміну полонених українських моряків, яких торік у листопаді захопила в Чорному морі. Про це, посилаючись на високопоставлених дипломатів, пишуть російські «Ізвєстія». Нібито анонімне джерело заявило, що Кремль зацікавлений у звільненні росіян, які засуджені в Україні. Таких близько 300. Однак, щоб не визнавати моряків військовополоненими, російські суди мають їх засудити за кримінальний злочин і оголосити вироки у справі нібито незаконного перетину кордону Російської Федерації. Обмін можливий, за джерелами «Ізвєстій», вже в цьому році, але обов'язково після президентських виборів в Україні, щоби чинний президент Петро Порошенко не використав повернення моряків додому на свою користь у передвиборчих перегонах. Адвокат моряків Ніколай Полозов назвав таку інформацію спекуляцією росіян.
безусловно, будут спекуляции со стороны российских властей и попытки использовать военнопленных как рычаг для вмешательства в внутриукраинскую политику. Это может быть обусловлено и президентскими выборами, это может быть обусловлено какими-то другими обстоятельствами. Можно сказать только одно, что как только будет принято Кремлем политическое решение, вот в один буквально день всех освободят, всех отправят домой. І до новин на Сході. З початку доби зафіксовано 5 обстрілів українських позицій. Окупанти відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі населеного пункту Новомихайлівка на Донецькому напрямку та в районі селищ Водяне, Лебединське, Гнутове на Маріупольському напрямку. Внаслідок злочинних обстрілів один український військовий отримав поранення, загиблих немає. Слова дотрималися. США почали виводити із Сирії військову техніку. Про це повідомляє один з американських телеканалів, посилаючись на джерела в адміністрації Трампа. Операція у Сирії секретна, а тому невідомо ні яку техніку вивозять в першу чергу, ні звідки саме. Найімовірніше, це північні регіони країни. Про те, що США виведуть свої війська з Сирії, наприкінці минулого року оголосив Дональд Трамп. Мовляв, американці змогли перемогти бойовиків ІДІЛ і більше лишатися в країні немає сенсу. Масові арешти в Туреччині. Офіс стамбульського прокурора видав 100 ордерів на арешт військових, котрих підозрюють у співпраці з опозиційним проповідником Фетхуллахом Гюленом. Саме його влада називає організатором державного перевороту в липні 2016-го. Половина підозрюваних – це солдати Збройних сил, решта – курсанти військових навчальних закладів. Ще півсотні людей збирається затримати прокуратура провінції Анада. Спричинили арешти перехоплені телефонні розмови. Загалом з моменту перевороту правоохоронці заарештували 77 тисяч людей, поміж них держслужбовці, військові, науковці тощо. Жертви негоди. Снігопади, що розгулялися в Європі, забрали життя вже 16 людей. У смертельні пастки потрапляють переважно туристи в горах. Вони або потрапляють під лавини, або губляться та гинуть від переохолодження. Де найбільше дошкуляє стихія – дивіться далі. Засніжені гори, як на картинці. Туристів так і заманює роздивитися їх ближче. Та ця краса якраз і приховує найбільшу небезпеку – лавини. У Словаччині одна з таких поховала 37-річного лижника. Влада країни попереджає, ризик сходження лавин залишається високим, особливо у гірському масиві Високі Татри. Ще складніша ситуація в Баварських та Австрійських Альпах. Таких снігопадів тут не бачили останні 20 років. І до вихідних вони навряд чи вщухнуть, прогнозують синоптики. Деякі гірські поселення відрізані від світу і ледь визирають з-під снігу. Подекуди насипало до 2 метрів. Кілька тисяч будинків в Австрії та Німеччині лишаються без світла. Сніг пообривав електродроти. Транспорт курсує з перебоями через перемети й повалені дерева. А частину гірськолижних курортів позакривали через небезпеку сходження лавин. Що стосується тротуарів і другорядних вулиць, це катастрофа. Зараз намагаються почистити хоча б головні дороги. Школи тут позакривали, бо дійти до них просто неможливо. Кучугури величезні, техніка з ними не справляється. Ось такий екстрим. Надзвичайний стан через снігопади довелося оголосити на Балканах. Дороги, що ведуть до гірських селищ, замало повністю. Там не працюють школи, а продукти місцевим жителям привозять рятувальники. Без світла другий день 3 міста на узбережжі Адріатичного моря в Чорногорії. Ключову лінію електропередачі пошкодило під час заметілі. Схожа ситуація і в центральному боснійському муніципалітеті Кладань. Окрім світла, люди там лишилися ще й без телефонного зв'язку. Через сильний сніг подекуди намело більш як метрові кучугури. Вони заблокували дороги. Ми потребуємо більше снігоочисних машин. Наші ресурси обмежені, а гроші, виділені для аварійних служб, закінчилися. Тому нам вкрай необхідно було оголосити надзвичайний стан. З доволі незвичною проблемою через негоду зіштовхнулося містечко в канадській провінції Ньюфаундленд. Люди гадки не мають, що робити з нашестям тюленів. Десятки ластоногих повзають вулицями та дорогами, заважаючи пішоходам та автомобілістам. Тюлені дісталися містечка разом з припливом, а от назад на узбережжя потрапити не можуть. Температура різко впала, і водойма, по якій ті мали б повернутися до океану, замерзла. Щонайменше 2 тюленів вже загинули під колесами машини, інші ж ризикують померти від голоду. Чіпати тюленів навіть задля порятунку місцевим жителям забороняє закон.
Морозним січнем вирішили скористатися італійці. Прямісінько на гірському перевалі на півночі країни вони влаштували фестиваль крижаної музики. З льоду збудували і концертний зал, і змайстрували 16 музичних інструментів. Лід дуже крихкий і чутливий до тиску струн. Необхідно затягнути їх до критичної межі, коли крига може просто тріснути. Але саме тоді отримаєш необхідний звук. Грати на таких скрипці, контрабасі чи ксилофоні треба вкрай обережно. Невірний рух і крига трісне. Сидіти глядачам теж доведеться на крижаних сходах. Щоправда, кожному організатори обіцяють видати теплий килимок. Анна Макаренко, Заман, АТР. Селевий потік у Ялті зруйнував будинок. Керч потопає у смітті, а у Сімферополі після значного потепління нарешті взялися прибирати вулиці від снігу. Детальніше про події у Криму далі в нашому огляді. Стихійне лихо у Ялті. Там з гір зійшов селевий потік. Він був настільки потужний, що зносив на своєму шляху практично все. Збирав непотріб, а разом з землею перетворився на потужну силу, яка знесла опорну стіну будинку на провулку Ломоносова. Вихід з будинку заблокований. Рятувальникам довелося витягати мешканців через вікна та стелю. Врятували 8 людей, серед яких 4 діти. Трагедія сталася близько 6 ранку, коли люди ще спали. У меня, получается, зазвонил будильник, и в 5:40 такой грохот, я аж воскликнула. У меня дети перепуганные, у меня дети уехали в тапочках. Постраждалих і загиблих в результаті надзвичайної події немає. Рятувальники розбирають завали і припускають, що лихо може повторитися. Попередня причина катастрофи – тривалі рясні дощі, які розмили ґрунт. Керч потопає у смітті. На центральних вулицях утворилися звалища з відходів. Непотріб з міста припинили вивозити минулого місяця. Містяни обурені, закликають місцеву владу нарешті вирішити це питання. А так званий очільник адміністрації міста Сергій Бороздін лише виправдовується. Мовляв, винен новий підрядник, який не може впоратися зі сміттєвою проблемою. Виявляється, компанія має лише 3 трактори для вивезення сміття, а цього замало. Тепер горе-підряднику загрожує штраф – 1,5 мільйони рублів. Сніг розтанув, тож можна взятися за прибирання. У Сімферополі нарешті після новорічних свят запрацювали комунальні служби. Мешканці міста зняли кумедне відео, на якому видно, як трактор та комунальники прибирають мізерні залишки снігу. А таким Сімферополь був кілька днів тому. Місто засипало снігом, дороги вкрилися кригою. Тоді вулиці ніхто не прибирав. Люди обурені, місцева влада з них відверто знущається. Начали. Не прошло и 3 дня. Ходить было невозможно по Карла Маркса. Сейчас мы работаем. Круто работаем. Аж злит, серьезно. Наталя Барська, Заман, АТР. Листи за колючий дріт. Люди з усього світу пишуть Володимиру Балуху до Керченської колонії. Листи з молитвами, словами підтримки та дитячими малюнками надходять на електронну пошту Кримської правозахисної групи. Пізніше їх роздрукують і передадуть Володимиру. Про що пишуть та як вболівають за бранця Кремля, розкаже Владислав Стожук. Такие люди, как вы, дают почувствовать, что люди должны жить для справедливости, не только чтобы кушать, спать и ходить на работу. Вы очень сильно нас мотивируете. Понад 40 листів з початку грудня надійшло на пошту Кримської правозахисної групи. Люди з різних куточків світу хочуть бодай так висловити свою підтримку українському патріоту Володимиру Балуху. Молитвами, словами вдячності і навіть малюнками вони звертаються до українця. Каждый вечер вместе с дочерьми, их у меня 2, мы молимся за ваше здоровье. Я надеюсь, что вы чувствуете поддержку многих украинцев, которые восхищаются вашим мужеством. Теплые вам объятия с Украины. Христина. И этот рисунок моя дочь нарисовала для вас. Листи надходять звідусіль, каже координатор проєкту Ірина Сідова. З Німеччини, Канади, найбільше, звісно, з України. Днями, каже Ірина, отримали ще одного паперового листа з-за кордону. Вже невдовзі його передадуть Володимиру особисто. Зараз більшість повідомлень надходять в електронній формі. Втім, аби усі листи Балух отримав, краще писати російською, інакше тюремники можуть їх не пропустити. Чим більше буде таких листів надходити, тим більше шансів, що ми скоріше повернемо наших політв'язнів. Тому що коли йде розголос, коли прикута увага до цих проблем не тільки там політиків, якихось правозахисників, а всіх українців, так, і не тільки українців, наприклад, а і з інших країн людей, то це поштовх для того, щоб робота по їх звільненню велася потужніше, розумієте?
Тобто це все складові однієї великої нашої мети – звільнити політв'язнів і звільнити Крим нарешті. Усі листи стануть своєрідним подарунком Балуху на день народження 8 лютого. Це вже буде третій день народження, який він відзначатиме в неволі. Загалом, за надуманими обвинуваченнями за ґратами, він залишатиметься 4 роки і 11 місяців. Владислав Стужук, Асан Амінов, Заман, АТР. Поїхали на музичну арт-виставку в Сполучені Штати, а викликали фурор картинами про війну в Україні. Художниці-сестри Іщук настільки перейнялися ситуацією в Україні під час російської агресії, що перенесли свої переживання на полотно. І саме цими картинами найбільше цікавилися відвідувачі виставки. Мета дівчат не лише просвітницька, а й доброчинна – допомога родинам в'язнів Кремля. Як саме і чим художниці вражатимуть далі – в сюжеті Олени Стецюк. Це Ольга та Віра, або просто Мед Твінс. Художниці-близнята захоплюються панк-рок-культурою та працюють з американськими музикантами. Та війна в Україні внесла свої корективи у їхню творчість. На музичній виставці в Лос-Анджелесі дівчата серед іншого представили ось цей триптих – картини 3 етапів гібридної війни в Україні. Це щось, що прийшло до нас якимось неприроднім шляхом, через обман, дезінформацію, пропаганду. І ті люди, які принесли війну в наше життя, вони приховують своє обличчя, приховують своє айдентіті і намагаються вести нас в оману. Гібридна війна триває вже 5-й рік, і про це друга картина. Ця війна розділила Україну. Більшість розважається та відпочиває, і лише невелика частина війною живе. Чоловік на фронті, жінка з дитиною наодинці з проблемами. Через цю роботу, цю алегорію ми намагалися дати зрозуміти людям, що під час гібридної війни ти не можеш сприймати ці прості речі в житті, вони тобі не цікаві, ти просто їх не сприймаєш. А ті люди, які продовжують жити звичайним життям і не знають, що таке війна, і не пережили в своєму житті, вони не розуміють тебе. А тепер країна-агресорка намагається нав'язати нам гібридний мир, розповідають художниці. На фінальній картині триптиху фігура у масці дарує квіти з могили полеглих героїв. Тому, хто за нею доглядає, це такий собі символ дружби. Це гібридний мир, який нав'язується нам, який нав'язується Україні через неповагу до загиблих, через неповагу до тієї трагедії, яка сталася в родинах українців та кримських татар, яку просто неможливо прийняти порядній людині. Ідею триптиху виношували кілька років. Це особисті переживання мисткинь. А втілили на полотні менше, ніж за тиждень. Спочатку це були ескізи, потім відскановані зображення у комп'ютері та підбір кольорів, розповідають Оля та Віра. В Лос-Анджелес полетіли полотна, написані акрилом, і вони викликали найбільший ажіотаж серед відвідувачів. 2 картини придбало американське подружжя. Кошти дівчата передали на добру справу – підтримку родин політв'язнів. Цих в'язнів багато, як українців, так і кримських татар. І ми просто розуміємо те, що не усі ці люди однаково матеріально забезпечені. І, можливо, комусь треба негайно поїхати або негайно наняти адвоката. Нехай ці гроші будуть на такі потреби просто. Ці картини у вигляді постерів може придбати кожен охочий та підтримати тим самим родини в'язнів Кремля. Та є вже нові ідеї для творчості, теж із гострим соціальним меседжем. Мед Твінс хочуть розповісти усьому світу через свої постери про реалії російської агресії в Україні та анексії Криму. Ці нові роботи будуть незвичайні і дуже емоційні. Саме через відчуття художниці хочуть у малюнках передати усі жахіття, що переживають українці. Це дуже сильна і серйозна тема для художньої роботи, для того, щоб спробувати якось символічно передати це просто в одній картинці. До слова, депортацією кримських татар та боротьбою народу художниці зацікавилися завдяки мемуарам дисидента генерала Петра Григоренка. Навіть зачитують улюблені фрагменти. Кажуть, історія повторюється і варто вчитися на її помилках. Українцям, тим паче молодим українцям, їм потрібні герої, їм потрібні супергерої, як в американської культури. А Григоренко, він дійсно супергерой. Це суперська людина, це розумна, шляхетна, горда і крута людина. Ну просто круто прочитати про те, як він давав чосу НКВДшникам, КГБ. Навіть це. І ми маємо мрію, можливо, в майбутньому зробити графічну новелу на основі його автобіографії. Простими словами, комікси про його життя. Перші замальовки вже є. Дівчата кажуть, нині вивчають мемуари Петра Григоренка саме англійською мовою, бо про Україну має знати увесь
увесь світ. Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТР. Богемна рапсодія по-королівськи. Оркестр Букінгемського палацу в Лондоні зіграв власну версію хіта гурту Queen. Глядачами імпровізованого концерту несподівано для себе стали перехожі, що в цей час були поряд з палацом. Зіграти кавер на Богемну рапсодію Королівська гвардія вирішила, коли одноіменна стрічка про рок-гурт здобула премію «Золотий глобус» як кращий драматичний фільм. Дивіться АТР у новій цифровій якості. Відтепер телеканал АТР в HD та SD форматі, а також дитячий телеканал Лялє у форматі SD ви можете знайти на супутнику Амос. Більш детальну інформацію про налаштування супутника ви зараз бачите на своїх екранах. Інформаційний вечір на АТР триває. Далі програма «Акшам». Її гостем буде Юлія Тищенко, аналітик Українського незалежного центру політичних досліджень. Дякую, що довіряєте і залишайтеся з АТР.